Горище цієї багатоповерхівки у Білій Криниці вкрите тільцями голубів. Частина з них лежить тут давно, інші загинули нещодавно. Мешканка будинку Ольга Драганчук пояснює, все через те, що решітками закрили вікна на горищі. Але перед цим пташенят не дістали та дорослих голубів не вигнали. А інші птахи шукають шпарини, аби повернутися додому. Казали, от є в сусідній будинок криша, нікого немає, є інший будинок, нікого немає із голубів. От. Ну, але раз колись хтось тут позалишав відкриті ці вікна, голуби знайшли собі місце для проживання. Зробили це не по-людськи, а зробили по-варварськи. Вікна були відкритими протягом 10 років, розповіла мешканка Тетяна Яремчук. Забили їх 24 серпня. Б'ються голуби об решітки і з тої сторони. І з цієї хочуть їм допомогти. Це другу добу без їжі й води. Заколотили і закрили ходи на горище, щоб ніхто їх не врятував. В даній ситуації вони ще масово на протязі цих трьох тижнів гинуть від того, що вони не мали достатньої кількості їжі, води, бо це ж чуть-чуть відбиті ті решітки, мами летіли до тих голуб'ят. Не можна було годувати. Треба дослідити, коли голуби, власне, кладку не ложать. Десь, можливо, в січні, можливо, в лютому, напередодні теплого сезону, коли вже вони, їм не загрожує замерзання, от тоді вже їх вигнати, випустити, хай шукають собі притулок в природі. Пані Ольга пояснює, закрили вікна та виходи на дах двоє місцевих мешканців. Мовляв, сусіди просили їх щось вдіяти, бо втомилися від великої кількості голубів, які помирали у дворі. Вони надали відео суперечки. Це не голуб'яки, це люди, ви ж грамотні люди, це криша для того. Якщо ви вирвете, не дай Бог, вирвете, я вам відбуваю голуб, я вам сказав. Ми чоловіків удома не застали. Дочка одного з них пояснила, що батько-далекобійник на 2 тижні поїхав за кордон. Суспільне готове надати їм можливість озвучити свою позицію, якщо вони забажають. Чим саме заважали голуби, ми поцікавилися у сусідів в дворі. По кругу в нас поля садяться, кроплять, дуже кроплять, що ми самі навіть задихаємося від того, стільки тої труйки. Голуби понаїдаються і вони тут трупами падають. Я сьогодні зайшла на балкон, в мене он лежить дохлий голуб. Мені вже надоїли ці голуби, розумієте? Наші діти граються цими голубами. Я пояснюю дітям, що не можна, вони хворі. Дивлюся, вже там граються. А цим двом жіночкам і все одно, тому що в них нема внуків. Двох мешканок частина сусідів вважає винними у цій ситуації. Кажуть, ті підгодовували птахів. Через це у будинку виник конфлікт. Я сьогодні виставила, це стояло все в під'їзді. Це нормально? Це житловий будинок. Ви подивіться, що вона робить. Знімайте. Подумайте, чи це нормальні люди. Оце все вона срачить. Я доставала з кладовки ящики, відра для того, щоб виносити голубів. І тому в спешці я це відро з хатніми відходами, які я вивожу на город, а не розкидаю десь, як вона вважає. Тому я в спешці залишила під дверима своєї кладовки. От, цибулю купила, розстелила, щоб вона сохла. Мертві, послід, хто боїться дуже інфекції, хай боїться. Я, припустимо, готова брати мішки, просто винести на поля, щоб хоч якась користь була природі від того, повернути природу його. А тих голубів живих треба випускати. Тим часом декілька волонтерів спробували врятувати птахів, що лишилися на горищі. Вони повезли їх до зоопарку. Заступниця директора Ірина Оліферук пояснила візитерам, що в умовах закладу птахи не виживуть. Зараз веземо назад, тому що тут вночі неприємні, як це на українській мові буде? Неприйнятні? Ну так, да, умови для проживання птенчі. Холодно. Да, тут дуже холодно вночі, тому потрібно забирати їх в тепле місце назад, а там людина, яка закалачує чердак, і надіємося, будемо контролювати на те, що вона не закалачила чердак і кормить їх. Виганяти голубів слід узимку, коли вони не приводять пташенят, каже орнітолог Василь Ільчук. Утім, навіть зараз в холоди птахи мають потомство, бо звикли до людського тепла. Орнітолог демонструє нам гніздо дикого голуба неподалік центру Рівного. Профілактику потрібно робити обов'язково в позагніздовий період. Для наших голубів на південних сизих зараз цей термін вже практично не можна не використовувати, адже вони гніздяться майже круглорічно. Теплі зими, там теплі горища. Але все ж таки взимку вони гніздяться значно менше, меншій кількості. І тоді, якщо це робити поступово, потрібно робити поступово, їх можна так позбутися. Якщо говорити про дорослих, то вони собі, якщо їх вигнати чи випустити, піймати, вони собі знайдуть, де перебути, проживати далі. Ну, а пташенят можна утримувати
самотужки. Пташенят, твердить Василь Ільчук, варто віддати тим, хто їх розводить, аби вони навчилися правильно дзьобати їжу. Володимир Струс, Ігор Прокопчук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.